Я Попік Василь Іванович, народився в селі Липча Хуського району, де жив до 6 років разом з батьками, дідиком і бабком. Там ко мені привели від малих рочку любов до рудної бесіди. І з того часу говорю фурт по-нашому, з батьками вдома, з дітьми своїх учу. 20 років проробив у міліції в Ужгороді, на даний час тепер тільки живу. Десь 2 роки тому почав писати перші свої вірші на нашій бесіді. Не знаю, як це виходить, але вижу, люди читають, душа ся радує від того, що люди приймають від того, що я пишу. Ну і хотів би перший стих прочитати, це так і називаю, мої стихи. Дарабчик своєї душі я в стихи вкладаю, і так і малу дитину шорики плекаю. Шор за шором йдуть слова, рифма се читає, і написаною вже смислом обростає. То я пишу, як жию і як хочу жити. Що ненавижу самий, що буду фурт любити. На бесіді нашої пишу, так як я говорю. А комусь це не любить, найде на невою. Для простих людей я пишу, що люблять читати, або всю свою любов до них передати. Бо лиш простий чоловік має чисту душу. Хоч живот його золотой б'є і боксерську грушу.